Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання це буде під номером 2. Тема «Відкриваємо спосіб додавання і віднімання числа 5». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь вирази в кожному стовпчику. Знайди значення першого виразу в стовпчику. Здогадайся, яким буде значення другого виразу. Ну що ж, давай подивимось на ці стовпчики і розглянемо. Так, ось у нас є перший стовпчик. І там перше завдання – 4 додати 3 та додати 2. Що з цього виходить? Ми по черзі додаємо спочатку перша дія, потім друга. 4 додати 3 – це склад числа якого? 7. І друга дія додаємо 2. 7 додати 2 дорівнює 9. Далі 4 додати 5. Чому виділені ці числа? А ти подивись, 3 і 2 – це склад якого числа? 5. Ми можемо ось ці 3 та 2 замінити на 5. Звичайно, можемо. Це ж те ж саме. Ми просто 5 розклали на 3 і 2 і по черзі додали. А можна ж додати одразу 5. І вийде скільки? 9. Дійсно 9, тому що 4 і 5 – це також склад числа 9. Все вірно. Давай подивимось далі. 4 додати 4 і додати 1. Додаємо по черзі. 4 додати 4 – це склад числа 8. І потім ще додаємо 1 – це буде 9. Так, далі 4 додати 5. Ну, ми це вже вирішили. Але чому воно тут стоїть? Тому що ми 5 можемо розкласти на 4 та 1. Так? І тоді 4 додати 5 також буде дорівнювати 9. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо розклад числа 5, що можна розкласти на 3 і 2, і 4 та 1. Ми розкладаємо число 5. І тут буде 9, і тут, і тут. Так, подивимось, що там з відніманням. 8 відняти 2, відняти 3. Віднімаємо по черзі. 8 відняти 2 – це буде 6, тому що 8 – це склад числа 2 і 6. І далі віднімаємо 3, це все просто, тому що 3 і 3 – це 6. 6 відняти 3 – це буде 3. Далі 8 відняти 5. Знову у нас виділено. Чому? Тому що 5 – це також 2 і 3. Не тільки 3 і 2, а також 2 і 3. І це також буде дорівнювати 3. Тобто тут ми порахували у нас 3, і тут також буде 3. Тому що просто тут 5 розклали. І по черзі відняли 2 і 3. А можна одразу написати відняти 5 і дорівнює 3. Так, ну це ми говоримо, якщо ми, наприклад, забули склад числа 8, що це 5 і 3. Якщо пам'ятаєш, то, звичайно, ти без розкладу можеш швиденько це записати. Ну і ще один приклад на віднімання. Тут у нас було, дивись, 4 додати 1, а тут навпаки 1 і 4. Ну, зрозуміло, що не додавання, а віднімання, тому що приклад на віднімання. Але ж все-таки 1 і 4, 4 і 1 – це склад числа 5. 8 відняли 1, отримали 7. 7 відняли 4. Склад числа, ми вже згадували 4 і 3 – склад числа 7. Так, тому це буде 3. Ну і 8 відняти 5, зрозуміло, що також буде 3. Тобто 5 тут розклали на 1 і 4. Дивись, у нас вийшло 4 розклади числа 5. Які? 3 і 2, 4 і 1, 1 і 4, 2 та 3. Тобто, знову таки, забули склад числа 8. Так, не пам'ятаємо, як п'ятірку одразу відняти. Але треба згадати склад числа 5, що це 2 і 3, та відняти. Або будь-які 1 і 4, або 4 і 1, або 3 і 2, будь-які з цих розкладів, і тоді зможемо порахувати. Але все одно ж треба знати склад чисел. Обов'язково. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.